А що відбувалося на театральному майдані і чи таки стали на коліна перед народом беркутівці, знає Тарас Бурак. Для того, щоб бійці «Беркуту» змогли безперешкодно добратися до центрального майдану Тернополя, люди створили живий коридор. Після того, як громада взяла правоохоронців у кільце, бійці присягли на вірність українському народу. Я присягаю на вірність українському народу. І даю слово, що працівники «Беркута» Тернопільської області не піднімуть руку на український народ і в силу обставин, які є, підрозділ не приймав участі у розгонах мирних акцій в місті Києві, займався тільки охороною громадського порядку по забезпеченню стратегічних об'єктів. Видно брехливе! Що такі хлопці? Подальшому підрозділ буде з народом і буде стояти на захисті прав і законних інтересів громадян України. Після присяги «Беркуту» на Євангелії бійці перейшли в приміщення драмтеатру. Люди вимагали, щоб правоохоронці стали перед ними на коліна. Проте силовики, побоюючись самосуду, вийти з укриття не наважились. Наразі вони перебувають у стінах драмтеатру. Ситуація щохвилини загострюється.